Ну і тут, мабуть, в такому висловлюванні можна ну дещо теж оптимістичне виснувати із нього і вивести. Така паралель у мене чомусь виникає до Ізраїлю, тому що Ізраїль має особливу преференцію, скажімо так, чи просто дозволяє собі в рамках своєї політики завдавати превентивних ударів по територіях своїх ворогів, по військових складах, базуваннях і так далі. І це та річ, яку приймає міжнародне співтовариство. І фактично от в інтонації висловлювання Міллера мені вчулося приблизно це ж. Я вам перекладаю, що він сказав. Він сказав: «Бийте як хочете, тільки не використовуйте західну зброю». В принципі, до цього ще і пан Остін, голова Пентагону, теж 4 місяці тому сказав. Пан Селіван нещодавно підтвердив. Тобто, ніхто не обмежує Україну щодо проведення диверсійної операції. Дивіться, я впевнений, що ця операція була узгоджена з Заходом. Більш того, перша операція пройшла 2 березня минулого року, пам'ятаєте, ну точніше цього року, пам'ятаєте, коли на території Брянської області теж заходили групи. Я упевнений, що потім було узгоджено, і одразу ж після візиту Зеленського на G7 все інше, воно вже почало реалізовуватись. Тобто вони не проти, якщо Україна буде використовувати не західну зброю, а не західної зброї у нас, в принципі, багато. Тим більше, і розуміння незахідної зброї теж може бути широке. Ну, наприклад, а турецька зброя – це західна зброя чи не західна зброя? Чи, наприклад, пакистанська зброя – це західна зброя чи не західна зброя? А якщо це буде корейська зброя – це західна буде зброя чи не західна зброя? Ну і плюс запаси все ж таки української, ще радянської зброї в Україні є. Ну і плюс, я думаю, що якісь виробництва все ж таки у нас існують. Тому я впевнений, що це було узгоджено. І нам цікаво, як і Заходу цікаво, максимальна дестабілізація Російської Федерації. Так що цей процес, впевнений, там узгоджений. А наслідок цього тільки, ну, картинка, тільки політичні наслідки сумніву, можливості захищатися, сумніву, можливості контролю ситуації, чи можуть бути прикладні такі військово-стратегічні наслідки, чи тактичні, що Росія буде змушена якусь кількість збройних сил відтягувати із театру бойових дій на Донбасі, припустимо? В тому числі, дивіться, там вже 4 області, якщо не помиляю, межують. Курська, Брянська, Ростовська, Воронізька, а й Білгородська, навіть 5, так? Тобто для того, щоб захистити цей кордон, я не виключаю, що вони будуть змушені перекидати дуже велику кількість війська. Звідки вони будуть перекидати? Тобто ми ж знову бачимо взаємозв'язок з контрнаступом. Я не виключаю, що вони будуть змушені перекидати війська з інших напрямків для того, щоб захистити кордони. І це мені дуже нагадує Харківську операцію, коли вони перекидали війська на Херсон, а в Харківській області не було кому тримати фронт. Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк наголосив, що Україна не має жодного відношення до подій у Білгородській області в Росії. Він заявив, що це все місцеві російські партизани, які звільняють Росію. Щодо зброї, то це відомий факт із 2014 року, що танки, на яких вони їздять, можна купити у воєнторзі. Ну, це такий, звісно, ну, тролінг, сказати би, або пряма відсилка і паралель до подій 2014 року, коли звучали російські заяви про те, що відбувалося у Слов'янську, в Луганську, в Донецьку, про появу раптом якогось ополчення, про появу зброї і про створення так званих ДНР і ЛНР. Наскільки цей сценарій, ну, реалізований, це просто, ну, політичний жест, чи насправді таке дійсно може виникнути на території Білгородської області? Тарас Загородній, сподіваюся, повернеться буквально за мить до зв'язку. Так, пане Тарасе, чи чуєте? О, ну, дивіться, я і чую, це, і бачу. Це не так. Не просто те, що говорила російська влада, це безпосередньо Путін говорив про воєнтор. Тобто це тролінг Путіна. Фактично Україна запускає таку саму гібридну війну проти Росії, що викликало істерику у Скабєєвої буквально вчора. І вона
вона сказала, що це просто знущання з Росії. Тобто, коли вони говорили, це було не знущання, тепер це знущання, тому що їм дуже неприємно, що використовують саме такі методики, які підривають легітимність російської влади. Це дуже добре, значить, ціль працює, Захід в курсі. Це означає, що і далі це буде підтримуватись Україною, і це правильно. Тарасе, за вашою оцінкою, це залишиться точковим прецедентом, чи це може мати довший термін реалізації, ось цей сценарій? Навіть після нашої перемоги Україна буде змушена грати з різними гравцями для того, щоб постійно послаблювати Росію всередині. Тобто це довгострокова гра. Це, ви згадали Ізраїль, так Ізраїль же постійно створює проблеми своїм ворогам. То, знаєте, вчені ядерники і в Ірані щось у них трапляється, так вони не можуть закінчити ядерну програму свою, то хтось отримує травми несумісні з життям, якісь терористи. Це от робота Ізраїля, і Україна теж повинна проводити таку гібридну агресію на території Росії. Точніше, захисну агресію, я б назвав, оборонну експансію. У Кремлі вже відреагували. Пісков, зокрема, сказав, що атака на Білгородську область викликає глибоку стурбованість і вимагає від нас, тобто від Кремля, великих зусиль. Але ось все ж таки мені цікаво, я поки що не можу зрозуміти, все ж у Донбасі починалося з малого. Ми пам'ятаємо про Парєбрік, та оці слова, які у Слов'янську, якщо я не помиляюся, прозвучали, і звідти вдалося вибити цих бойовиків, але врешті-решт вони осіли у Донецьку. І це точкова історія, ну ці якісь РДК, російський добровольчий корпус, вони увійшли і вийдуть, чи вони дійсно будуть пробувати створити БНР? А не треба ніяких БНР створювати. Потрібно, щоб вони з'являлися, ставили прапори, потім їхали на інші місця. Потрібне відчуття, що вони знаходяться скрізь, що там не 1000 чоловік, а 10 тисяч людей, так? Щоб створити паніку, щоб йшли чутки, що українці скрізь, для того, щоб у них була паніка, щоб тікали люди. І це можна масштабувати по інших регіонах. Тобто отримувати нічого не треба, вони самі все зроблять, вони самі будуть майорити і готувати українські паспорти. Я думаю, що в Білгородській області деякі ще мають українські паспорти і теж будуть говорити, що вони є українцями. Тобто створення дестабілізації по всьому фронту. І для цього не потрібно, як робили росіяни, проводити референдуми. Потрібно декілька груп, які будуть їздити по території Брянській, Курській області. А якщо не буде опору, то може і далі доїдуть. Пане Тарасе, скажіть, будь ласка, ви бачите якісь лінії напруження чи розламу в політикумі, в регіональних елітах російських? А якщо це відбувається зараз, це може бути поштовхом до того, що інші процеси можуть активізуватися. Ось цей поштовх достатньо сильний чи все ще ні? Ще ні, але сильний. Дивіться, я вам сказав, Пригожин, це гравець. Далі, Москва показує, що вона кине будь-якого губернатора на призволяще. Дивіться, там губернатор Белгородської області фактично сам на сам залишився з тим, що є. Він там щось бігає, щось намагається зробити. Москва відморожується, начебто нічого не відбувається. Це ознака всім іншим губернаторам, що з ними буде, що Москва їх обов'язково кине. І це дуже добре. Це новий розлам по лінії Москва-регіони. Дякую, Тарасе. Ми сьогодні якраз поки ще вас не відпущу, розповім вам про результати опитування. Бо сьогодні ми і глядачам пропонували поміркувати саме про цю ситуацію і ставили їм питання, чи є події в Білгородській області початком громадянської війни. І ось результат цього опитування. 58, майже 59% тих, хто нас дивився і взяв участь в опитуванні, вважають, що так, це дійсно може бути поштовхом. І 41,1% вважають, що ні. Це все ще не старт якихось більших подій. Певною мірою погодилися з вами і ні, так одномоментно. Ваша відповідь була би так, початок чи ні?
Ну, гарний початок. Пам'ятаєте, як у більшовиків було «Із іскрива згоріться пламя», uh-huh. тому що для пламені потрібна іскра. Це гарна іскра, далі ми повинні вболювати за всі сторони конфлікту на території Російської Федерації і вчасно підносити бензинчик, це в багаття, тому що гарна громадянська війна, нам цікаво. Тарас Загородній на прямому зв'язку зі студією «Апостроф ТВ», політтехнолог. Акценти прозвучали. Ну, а ми рухаємося до фінальної риски.